зробив подарунок дітям до Нового року і Харківський театр музичної комедії. Запросив на прем'єру дитячої вистави «Вождь краснокожих». Подробиці далі в сюжеті. Весело і цікаво прем'єра про хлопчика, який влаштував двом грабіжникам нестерпне життя, підготувала у Харківському академічному театрі музичної комедії. Створена вистава за мотивами оповідання о Генрі «Вождь краснокожих» та нагадує славнозвісний фільм «Сам удома». Хлопчик, якого вкрали злодії, нітрохи не злякався. Шибеник підготував для них такі випробування, що вони навіть відмовилися від ідеї брати за нього викуп. Я, старий хокій френд, пленник, вождя краснокожих. І на світі з мене снігу скаде. Ось святий мужик, і здорові лікарці на мальчишка. Мовчай, п'єдноліці. А тебе як буду називати? Зміїний голос. Скоро сюда придут мои первые войны, и ты будешь ждать на костре, как только это было воспитание для взрослых, что вот как надо с детьми быть всегда внимательным, всегда на чеку, потому что можно ожидать всего чего угодно. Після вистави думки акторів, які зіграли ролі викрадачів розбишаки, розійшлися. Один з них вважає, таких дітей потрібно перевиховувати. Іншому витівки Джонні до душі. А ви взагалі хотіли б перевоспитати Джонні? Так. Да. Ні. Щоб він нас більше не бив. Тому що він веселий і хороший мальчик. І мені кажеться, що вот тебе ружьё. Мені кажеться, що діти повинні бути веселими. Но, може бути, где-то, я согласен, може бути, його потрібно чуть-чуть перевоспитати. А глядачі від «Вождя краснокожих» просто в захваті. Навіть дівчата зізнались, що тепер братимуть з нього приклад. Ми ж діти, дитинство уходить, а куди ми його тратимо? На книжки, тетрадки, ручки, дневники. Так це потім вже пригодиться. Так хто буде потім? Реакція глядачів, акторів театру розчулила. Адже діти були щедрими не лише на оплески. Вистава «Вождь краснокожих» у Харківському академічному театрі музичної комедії – це можливість гарно провести час і від душі посміятися. Вона сподобається не тільки дітям, а й дорослим.